ці дивні звірята – бразильські рівнинні тапіри – пінто, піро і сол. Вони не так давно приїхали до Миколаєва з різних зоопарків Італії за програмою збереження рідкісних тварин Європейської асоціації зоопарків і акваріумів. Животные интересные. В принципе, это животные современники мамонтов. Это очень древние животные. И вот приблизительно так выглядели древние лошади. Это самые близкие родственники лошадей. За останні 30 мільйонів років зовнішність тапіра майже не змінилася. І в наші дні він дуже схожий на давніх пращурів своїх і кінських. Назва цих тварин мовою одного з бразильських племен означає «товстий» і стосується їх товстезної шкіри. Сучасні види – залишки колись великої групи, ареал якої поширювався на всю північну півкулю. Це єдині дикі представники непарнокопитних в Америці. У дикій природі зараз залишились тільки у Бразилії. В тропических лесах Южной Америки, и они предпочитают влажные места на берегах рек. Они очень хорошо плавают, ныряют, купаются, очень любят воду. Без воды они жить не могут. Все свои естественные надобности, они, ну то есть все процессы такие вот жизненные, они отправляют либо в воде, либо рядом с водой. В теплу пору року пінто, піро і сол утримувались у літньому вольєрі. Мы делали им лужу такую, чтобы они ходили по мягкому грунту, по мягкой траве, чтобы они, у них очень нежные подошвы, пяточки, вот, чтобы они не растирали ноги. Імпровізована водойма або ємність з водою – обов'язковий елемент інтер'єру для цих пожильців. Если мы не можем их обеспечить бассейном, для этого мы ставим их так называемый горшок с водой. И они вот все свои естественные надобности отправляют именно в горшок. Ось такі животні, така у них особливість. До зими для екзотичних прибульців облаштували постійне житло. Ті животні тропічні, вони нуждаються все время в теплій температурі. Для них оптимальна температура плюс 17-18 градусів. Вот. І обов'язково купання, обов'язково тепла вода. У нас спеціально встановили для цих животних проточний бойлер. Ми наливаємо в басейн теплої води, і вони в цій воді купаються. І, значить, свої нужди відправляють. Цей басейн ми міняємо. Для цих особливих тварин навіть підлога особлива. Ми первоначально зробили поли з бетону, але зрозуміли, що животним жорстко ходити по такому жорсткому полу. Вони почали прихрамувати, почали жалуватися на п'яточки. Вот, поэтому мы нашли людей, которые делают специальные полы для элитных животных сельскохозяйственных. Это пол из резиновой крошки. Вот, мы наняли специально этих людей и сделали такой замечательный пол. Животные прекрасно себя чувствуют на этом полу. Это пол из резиновой крошки. Вот, и смотрится очень красиво. Отже, тапіри мають своє житло. Тепер не гріх помріяти і про продовження роду. Ці тварини програмні, вони, значить, є координатор в Європі, який розподіляє цих тварин. От нам досталось 3 самця. Тому ми сподіваємося, звісно, в подальшому, що наш статус змінять, і ми отримаємо, може бути, самку, може самців переселять в інші зоопарки, і ми тоді зможемо розводити цих тварин і отримати молодняк. У природних умовах в основному через людську діяльність тапірів стає все менше. Тож допомагають врятувати цих звірят від поголівного винищення саме зоопарки. І Миколаївський віднедавна у їх числі.